Де-не-де чекають і першого снігу, а температура повітря знизиться, повідомили у гідрометцентрі. 12-13 жовтня через територію України знову буде переміщуватися циклон. Циклон буде центром проходити з Румунії по нашому південному узбережжю і в район Кубані. Але під його впливом будуть більшість областей. Хіба що крайні північні області, тобто які примикають до нашого північного кордону, будуть поза увагою. Але нарешті території місцями сильні дощі, в західних областях з мокрим снігом. 12 жовтня в Карпатах буде сильний мокрий сніг, і температура на більшій частині території, крім південного сходу, буде знижуватися вже на 2-5 градусів.